Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук і наразі ми говоримо про таке. Приватбанк почав блокувати рахунки переселенців з Донбасу. Чи законно це та що робити? Власне, сьогодні в наших гостях адвокат Станіслав Ліфлянчик. Станіславе, вітаємо вас. Добрий день. Тож розповідайте, чи законно це та що робити в такому разі? Справа в тому, що в 2020 році набув чинності закон, який вводить фінансовий моніторинг на ринку банківських і фінансових послуг. Через цей фінансовий моніторинг, в принципі, у банків з'явилась необхідність і з'явилось право блокувати рахунки в тому випадку, якщо вони бачать, що були якісь підозрілі операції. От з цією формулювання, що таке підозрілі операції, це і стало головною проблемою. Тому що, що таке підозріла операція? Тобто, на думку співробітників банку, їм здалося, що операція має якийсь незвичний для себе вигляд. Вона здійснюється не з того місця, звідки, як правило, здійснювалося. От, наприклад, людина жила там 3-4 роки в місті Дніпрі, а операції починає вдруг здійснювати десь з Варшави. Так? Угу. Тобто Приватбанк бачить, чи будь-який банк, фінансова установа, вони бачать, що це якась незвична, а відповідно банк може сприймати це як підозріло. В чому причина? Банк є вторинним суб'єктом фінансового моніторингу. Первинним суб'єктом є це відповідний орган при Міністерстві юстиції України. Вторинним є от банк. Тобто банк зобов'язаний цим законом та Міністерством юстиції контролювати всі операції, що здійснюються, встановлювати незаконні операції на свій власний розсуд і передавати цю інформацію до Міністерства юстиції, які вже будуть потім встановлювати наявність чи відсутність якихось порушень фінансового законодавства про фінансовий моніторинг і притягати суб'єктів правовідносини до відповідальності. А якщо банк не виявив якусь незаконну операцію, а вона була незаконна, підозріла там тощо, то тоді банк буде нести відповідальність разом з своїм клієнтом перед державою і сплачувати відповідні штрафні санкції вплоть до втрати своєї ліцензії. Одним із порушень, яке повинно бути враховано при фінансовому моніторингу, це операції, пов'язані з фінансуванням тероризму, війни там, ну і тому подібне. Тобто, якщо ви, наприклад, наразі будете здійснювати фінансові операції з громадянами Росії, або з Російською Федерацією, або її суб'єктами підприємницької діяльності, не зважаючи на те, в якій частині світу вони знаходяться, скоріш за все, ваш рахунок заблокують. Тому що буде підозріла операція. І навіть якщо ці росіяни, вони взагалі ніякого відношення до тероризму там, чи фінансування військових дій не мають, вони зобов'язані заблокувати для того, щоб перевірити, чи все там законно. І далі починається найцікавіше – перевірити. Ви знаходитесь в Варшаві, а у вас всі гроші знаходяться на рахунку, наприклад, в Приватбанку. Він заблокував ваш рахунок. Яким чином вам надати банку для фінансового моніторингу документи, що підтверджували би законність даної операції? Оце велике питання. Тому що надати можна ще онлайн якось, однак їх треба зібрати, і зібрати їх треба десь в Україні. В такому випадку ви можете звернутися до якихось представників, професійних осіб, адвокатів, юристів, там, чи людей, просто яким ви дуже довіряєте, видати їм довіреність. Довіреність можна видати у консульстві, посольстві України, направити сюди поштою, тут її зареєструвати в реєстрі довіреності, і далі особа, якій ви надасте повноваження, зможе зібрати відповідні документи і надати банку. Ну, тобто, представляти ваші інтереси перед банком. Ось, тобто, резюмую. Причина того, що відбуваються блокування рахунків, це фінансовий моніторинг, який зобов'язаний здійснювати безпосередньо банк під загрозою відповідальності перед державою. І якщо він не буде цього робити, його можуть навіть позбавити відповідної ліцензії фінансової установи. Тепер щодо дій безпосередньо Приватбанка, оскільки ми бачимо, що далеко не всі банки діють так, як Приват. Тобто він діє взагалі якось, як на мене, ну, через що, скажімо.
Тому що ну, ми бачимо, що більш за все страждають чомусь не ті особи, які здійснюють пересилання коштів чи оплати чогось на суми там більше 100 тисяч, 200 тисяч, 400 тисяч, да, мільйони. А чомусь от люди, яких там на рахунку лежало там 30 тисяч, там 40 тисяч, чи взагалі якісь там кошти збирали і скидували на карту, і вони постійно блокують ці рахунки. Я вважаю, що це певне зловживання своїм правом, я вважаю, що це певне зловживання нормами фінансового моніторингу. Направлені вони, мабуть, на такі дії, про які не можна казати в ефірі, однак ну, в мене є свої особисті думки стосовно цього, це, вони залишаться при мені. Тобто це відбувається тому, що ну, є якісь певні, вочевидь, є якісь певні в них цілі для цього. Як ми бачимо, більшість інших банків таким не займаються. Тобто фінансовий моніторинг можна проводити по-різному. Можна контролювати безпосередньо те, яким чином людина користується рахунком, і перевіряти ті рахунки, на які надходять кошти. Наприклад, це може відбуватись шляхом дзвінка Служби безпеки безпосередньо, ну, зв'язком якимось Служби безпеки з своїм з клієнтом банку, визову в відділення банку для того, щоб той надав документи. Наприклад, банки часто у суб'єктів підприємницької діяльності, наприклад, якщо це ФОП, вони здійснюють контроль яким чином? Вони можуть раз на рік позвати свого клієнта до себе, щоб він надав копії декларації стосовно того, що він всі ті кошти, які йшли по цьому корпоративному рахунку, він їх задекларував і сплатив з них податки. Якщо так, то в принципі ніяких питань немає. Крім того, у деяких банків є вимоги до своїх клієнтів стосовно того, щоб вони рахунок виконували за призначенням. Наприклад, рахунок відкритий, знову ж таки, на фізичну особу-підприємця, однак він використовує цей рахунок виключно для того, щоб знімати з нього кошти. Тобто щось надійшло, вони їх зняли. Тут є, якщо так відбувається, то у вас є певний ризик попасти під моніторинг. Тому що є підозри, що ви можете займатися виводом коштів. Тобто, коли цей обнал відбувається, це є злочином, і, в принципі, банки повинні це виявляти. Або, наприклад, якщо ви витрачаєте ці кошти виключно на свої особисті якісь потреби. Тобто, там, купуєте продукти, купуєте, сплачуєте комунальні послуги, однак це ж рахунок корпоративний, тобто ви повинні використовувати його в підприємській діяльності. Я ж від себе рекомендую просто сплачувати з нього податки хоча б, і, ну, можливо, якусь там оренду офісу, або, можливо, щось, от, що стосується, знову ж таки, вашої підприємської діяльності. Знову ж таки, якщо у Служби безпеки виявиться до вас питання, ви обов'язково зможете надати їм відповідні документи. Чи, наприклад, у вас є особиста картка, і ви там у себе в багатоквартирному будинку здійснюєте збір коштів, там, я не знаю, пофарбувати двері вхідні. І вам починають кидати 40 гривень, 100 гривень, 500 гривень і тому подібне. От якщо ви будете в приватбанку знаходитись, то вірогідність того, що вам рахунок заблокує, рівняється 90%. Якщо ви знаходитесь в іншому банку, ну, взагалі не звернуть увагу. Ну, тому що вони розуміють, що це якісь побутові там питання людина свої вирішує, і тому до неї там чіплятись, в принципі, немає сенсу. Поведінка, знову ж таки, вона клієнта орієнтована чи не клієнта орієнтована? Ну, нагадаю, що Приватбанк, він є державним наразі, і в нас весь сервіс держави, він не клієнта орієнтований. А якщо ви до іншого банку звернетесь, де буде клієнт орієнтований, то фінансовий контроль буде відбуватись в два етапи. Тобто перший етап з вами зв'яжуться з банку, запропонують з'явитись до відділення та надати документи, що підтверджують законність вашої операції. І нічого блокувати при цьому вони не будуть. І от якщо ви не надасте, тоді другий етап, вам блокують рахунок і потім вже там робіть, що бажаєте. В Приватбанку завжди відбувається в один етап. Тобто вам заблокували рахунок, а ти потім бігай і виясняй, що там сталося і що тобі взагалі робити. Якщо ви надаєте Приватбанку документи, які ви вважаєте, що доводять, що ваш правочин і ваша операція є абсолютно законною, однак вони все одно не розблокували ваш рахунок, то далі у вас є два варіанти. Перший варіант – це подати заяву на закриття рахунку. Згідно з діючим законодавством, банк зобов'язаний
закрити рахунок та видати всі кошти, що на ньому знаходяться. Тому що блокування рахунку – це не його арешт, це просто блокування. Тобто банк відмовляється виконувати свої обов'язки перед вами, оскільки ви нібито порушуєте договір. Однак це не позбавить вас від фінансового контролю, і якщо в вашій операції дійсно були якісь прогалини, то банк зобов'язаний передати інформацію в Мін'юст, і навіть якщо ви кошти зняли, потім з Мін'юстом будете розбиратись стосовно законності операції. Другий варіант – це подача позовної заяви до суду. Це довго, муторно, скоріш за все ви виграєте справу, однак ви витратите дуже багато часу, тому що Приватбанк буде розглядати цю справу довго, вальяжно, там не будуть приходити представники, або будуть подавати якісь клопотання, вони будуть проти всього апелювати. Це розтягнеться на дуже тривалий час, і весь цей час рахунок буде заблоковано. Це треба розуміти. Це коли у вас питання принципове, треба поводитись таким чином. Ще зверну вашу увагу, що Приватбанк не завжди виконує законну вимогу про закриття рахунку. Він це обґрунтовує там різними підставами, що там щось ти там не зробив, щось ти там не здійснив, щось ти не подав. Це все незаконно, і якщо це відбувається після подання вами письмової заяви про закриття рахунку, письмової заяви, ви звертаєтесь письмово, виключно письмово. Якщо він не задовольнив вашу письмову заяву стосовно закриття рахунку, пишіть скаргу до Національного банку України, ну і подавайте тоді позовну заяву стосовно цього питання. Тобто тут треба розбиратись. Ну і як на мене, треба, ну, тут же треба приймати рішення. Або ви з Приватбанком, або голосуєте за такий сервіс, як кажуть, казали в Древньому Римі, ногами. Да? Тобто коли уходять до іншого банку. Станіславе, яким, бо наразі є, яка наразі є позиція Приватбанку, я вам надсилала те, що нам надали, і можете, власне, її прокоментувати? В тому, що ви мені надали, скоріш за все, більше води, чим позиції. Вони кажуть, що вони дуже співчувають громадянам України, вони все розуміють і дуже як там, трепетно відносяться до людей, що знаходяться на окупованих територіях і тому подібне. Однак, ну нібито вони нічого не можуть зробити. Насправді ж, я кажу ще раз, те, що людина знаходиться на окупованій території, те, що це її кошти, і те, що вона не використовує їх на тероризм, ну, це, в принципі, дорівнюється 99%. Ну, я не знаю, який відсоток є від того, що людина, у якій на картці, там, пенсійній картці, або на там, особистій картці, або на зарплатній картці знаходилось там 15 тисяч, 20 тисяч гривень, і вона всі ці кошти останні, що в неї є, там, наприклад, в місті Херсон, там, де продукти коштують як коштовності, що вона ці кошти кудись переведе на тероризм, ну це смішно. Ну, тому що людина використає ці кошти для того, щоб якось вижити. І як сильно вони там переживають, однак вони просто-напросто перекривають взагалі доступ до грошей, до останніх, можливо, грошей людини, що в неї є, і до останньої можливості якось вижити чи виїхати з окупованої території, тому що для всього цього необхідні кошти. І я нагадаю, якщо кошти лежать на рахунку банку, це не означає, що це кошти банка, і що він може їми якось розпоряджатись. Ці кошти банк не допомагав людині заробити, отримати чи зберегти. І навіть якщо з цього рахунку кошти будуть вкрадені, а в мене є справи, де з рахунків і Приватбанку в тому числі крали кошти, повернути ці кошти банк допомагати не буде. Він буде казати, що людина винна сама. І що ці кошти роблять на рахунку, це велике питання. Тому я вважаю, що дана відповідь особисто для мене, не дивлячись на те, що вона містить там ласкавості, якісь приємності, вона обгулила. І ну, дуже цинічно. Власне, відповідь базується на тому, що да, от, нам відомо про ситуацію, ми розуміємо, наскільки чутливою, ми надалі будемо працювати з урядом, НБУ та неурядовими організаціями задля вдосконалення, ну і так далі. Це цинічно, власне, як на мене. Також ми сьогодні будемо зв'язуватися з представниками Приватбанку і почуємо їхню офіційну позицію детальніше, а потім на нашому телеканалі буде повний сюжет, об'єктивний, з різних сторін щодо такої ситуації, що сталося. Станіславе, наостанок, будь ласка, от ваша порада, що ж робити людям, чиї рахунки заблоковані? І хто знаходиться за кордоном, не може, да, фізично
приїхати в Приватбанк, відділення якесь? По-перше, зверніться обов'язково на гарячу лінію Приватбанку. Ви телефон можете знайти на своїй пластиковій картці відповідній. Да? Зверніться на цей телефон. Дзвінок, як правило, є безоплатним. Однак, як там з-за кордону буде, не знаю. Но вам треба звернутися і дізнатися, що повідомити, по-перше, що у вас рахунок заблоковано. Він, до речі, може заблокований бути не банком, а, наприклад, у зв'язку з тим, що на нього намагались отримати доступ шахраї. Тобто, треба, по-перше, про це повідомити і дізнатися причину блокування. Далі, після цього вам треба дізнатися у них, яким чином ви маєте можливість його розблокувати дистанційно, знаходячись в іншій країні. Якщо вам повідомляють, що це неможливо зробити дистанційно, і вам необхідно надати якісь документи, що містяться безпосередньо в Україні, або треба їх збирати в Україні, то іншого виходу немає, як тільки іскати собі повіреного, це того, хто буде представляти ваші інтереси в Україні і перед банком. Видати на нього відповідну довіреність. Довіреність ви можете видати або в консульстві, посольстві України. Це простіше, однак довше. Або видати її у будь-якого іноземного нотаріуса, однак при цьому вам доведеться робити апостиль цієї довіреності, що затягнеться на певний строк. Тобто це дні, а можливо навіть і тиждень. Враховуючи те, що багато людей, в тому числі там, і нотаріусів, поїхало. Видавши довіреність, надіславши її сюди поштою, людина зможе вже займатися вашими питаннями. Тобто збирати ті документи, що вимагає банк для фінансового контролю, надати їх безпосередньо до банку і розблокувати даний рахунок. Яка ще може бути порада? Порада може бути тримати кошти в фізичному вигляді, тобто їх просто-напросто зняти з рахунку. Ну, це потягне за собою, по-перше, затрати, тому що буде комісія банку. Якщо ви знімаєте десь за кордоном, то ви розумієте, яка буде комісія. Це по-перше. По-друге, ризики втрати. Шахраї, злодії, там, грабіжники можуть просто-напросто ці кошти поцупити і ви втратите взагалі щось для існування. Ну і, можливо, останнє, думайте заздалегідь, яким банком користуватись. Тобто, знову ж таки, є в нас на ринку державні банки, це, наприклад, Приватбанк, є приватні банки, прикладів багато. Тому можете звернутися до іншого банку, відкрити там рахунок і, відповідно, здійснювати операції з нього. Ну і якщо не вдається зняти оце блокування, нічого не вдається, то тоді подавайте заяву про закриття рахунку, письмову заяву про закриття рахунку, закривайте рахунок і знімайте просто кошти в банкоматі. Ну це вже треба приїхати знову ж таки до України. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за таку величезну консультацію. Сподіваємося, що ця проблема якось гарним шляхом вирішиться і кошти будуть, власне, у безпеці ваші, так, тим, кому заблокували рахунки. Я нагадую, що в наших гостях був адвокат Станіслав Ліфлянчик. Говорили ми про те, що Приватбанк почав блокувати рахунки переселенців з Донбасу. Чи законно це і що робити в такому разі? Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук, дякую, що були з нами.